Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, без чого не обійдеться жоден майстер. Про те, що рятує на неочікуваний момент. Так, друзі, це клея. І які саме зараз покажу. Ось цей клей. Він універсальний. Універсальний настільки, що не можна, мабуть, навіть холодильник до стелі приклеїти. Не пробував. Поки. А ще кажуть, що цей клей працює навіть у воді. Можливо, колись беру човен. Якщо побачите мене на Дніпрі на пластиковій стільці, знайте, це експеримент. Ось цей клей. Ось цей клей любить швидкість. Намазав і все. Другої спроби не буде. Він як перше побачення. Або склеїлось, або ні. У моментального клею завжди є два варіанти. Або він швидко приклеїть деталі, або він швидко приклеїть деталі до тебе. От тільки на швидше всього він клеє пальці між собою. Якби клей міг говорити, він би сказав «Я завжди з тобою, особливо на пальцях». Щоб ви не думали, що я є фанатом однієї торгівельної марки. Звільняємо місце. Та-да-да-там. Я вам покажу клея, які я ще використовую. Раз, два. Куди ж без B7000 і T8000. 3. По цим клеям. Це більше для взуття, але доволі непогано клеїть гуму і пластик. Цей клей так само універсальний, пластик-гума. Ну і цей приблизно однакові характеристики. А це традиційні клея, які використовують більшість майстрів при ремонті мобільних телефонів. Далі. Ось цей. Оцей позиціонує себе як суперклей. Ну, можливо. Але не точно супер, бо я б йому плащ не довірив. Ось це. Ось це, як бачите, у нас для PVC труб. Або ПВХ по-нашому. Це у нас хоч і не клей, але герметик. В будь-якому випадку надійний, перевірений роками і неодноразово. Це у нас ПВА по дереву в першу чергу і вологостійкий, що немало важливо. І щоб ви не думали, що я дійсно зовсім помішаний на цих клеях. Так, це якщо що палички. То, ну так, я зовсім не помішаний на цих клеях. Я вам покажу ще, чим я чищу контакти. Та знову Affix. Це не реклама, мені за неї не заплатили. На жаль, поки. Якщо що, Affix можете вислати мені декілька клеїв. Буду вдячний. Але знайте, що бренд надійний, бренд перевірений роками. Клеї, ну так, клеї гарно. Ну так, приклеї то приклеї. Ось такі вони мої маленькі помічники. Одні рятують в дрібницях, інші в серйозних ремонтах. Головне правильно підібрати, бо, як кажуть, не той клей страшний, що не клеїть, а той, що клеїть там, де не треба. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні клейкі історії. І пам'ятайте, якщо не клеїться, значить ви не бачили наступний мій ролик з клеями. Якщо цікаво, по кожному окремо можу зняти ролик. Ну, тут дві однакові. Звісно, що, якщо цікаво, в коментарях пишіть, які вас зацікавлені. І, можливо, я зроблю загальне по афіксам і окремо по цим. А можливо, все так, як і зараз, в кубку. Наразі традиційно дякую за перегляд. Вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!